Центр реабілітації бурих медведів розпочав свою роботу ще у 2010 році. Наразі тут виховуються 32 бурих медведі. Перезимували вони, ну, як завжди, нормально. Прокинулися від сплячки у середині березня цього року. Реабілітація проходить успішно, тому що десь до 15 особин їх залягало чи намагалося залягти зимову сплячку. Це повернення природнього інстинкту, про що свідчить те, що реабілітація проходить успішно. З минулого року територія медвежого прихистку значно збільшилася, з'явилися карантинні вольєри. Наразі площа реабілітаційного центру становить понад 12 гектарів землі. Ведмедя завозять сюди, то він живе у клітках, поки він не акліматизується, не прийде в нього адаптація до даного середовища, до персоналу, до всього, до сусідів ведмедів. Потім випускається в малий вольєр. Працівники центру наголошують, медведі не завжди довіряють людині, тож у збудовані зимою берлоги можуть і не залягти, надаючи перевагу власно створеним. Вони як хом'ячки риють собі в землі, будь-де, якщо у когось є враження, що вони можуть просто залягати в лісі десь. Незважаючи на початок літнього сезону та сприятливі умови для відпочинку, з початком військового стану спостерігається менше відвідувачів. Проте тварини почувають себе чудово, завжди ситі. Наразі приділяють увагу більше один одному. У звичайному режимі працює вольєр, реабілітаційний центр. Догляд відбувається в звичайному режимі. Це ж тварини, їх не можна щось міняти. Раціон, вони є гетеротрофи. Тобто з'їдають як рослинну, так і білкову їжу тваринного походження, але більше надаємо перевагу їм рослинній їжі. Власники з гордістю та радістю розповідають про особливо улюбленого мешканця реабілітаційного центру. Мовляв, за деякий час спостережень впевнилися у його мисленні на рівні тваринного інстинкту. Це найбільший хижак не лише України, а й Європи в цілому. Є досить сміливий, досить обережний, має високий, я би сказав, етологічна його характеристика, тобто поведінка в нього дуже, дуже неоднозначна, тобто він веде себе від обставин. Дуже цікава тварина, яка підлягає вивченню, тому що, ще раз нагадаю, що етологічна його поведінка дуже різностороння. Змінити оточення та насолодитися відпочинком у Карпатах відвідувачам лише на радість, хоча з початком війни їх і поменшало. Сподобалося, що чому ж ні? Це ж тварини все ж таки. А що заходяться? Такі враження. Гори тут воно так виходить, що всередині. Дуже красиво, гарно. Вже понад 10 років Центр реабілітації бурих медведів НПП «Синевір» лікує та повертає тварин до звичного їм життя. Тут вони гуляють у природньому середовищі, розважаються та ласують свіжу рибу, яблука і особливо ароматний карпатський мед. Щороку на свої очі побачити, як живуть тварини у медвежій резервації, до національного парку переїжджають тисячі туристів. Ведмеді людей уже не бояться і звикли до найчастіших гостей. Проте за останні півроку все ж таки засумували за постійними відвідувачами, яких давно вже не бачили через війну.